Чернігові створюють перший міський город. Він буде знаходитися в Березовому гаю. Ним займається громадська організація «Екомісто» та жителі мікрорайону. Першу грядку чернігівцям допомагали робити гості з Німеччини та Володимир Розум. Вона створена за технологією пана Володимира і називається теплою грядкою. Весь міський город буде зроблений на основі пермакультурного дизайну. Дуже просто – це дизайн із здоровим глуздом. Створення систем, які вимагають мінімального вкладання ресурсів, мінімального догляду. Принципи пермакультури – це, в принципі, таке узагальнення практичне для звичайних людей принципів екології. Такі городи органічно поєднують урбаністику та природні елементи – рослини, тварини, комахи, птахи. Ми з ним створили таку першу теплу грядку розума на території майбутнього нашого громадського городу. Це такий, можна назвати, пермакультурний інструмент, за допомогою якого можна відновлювати занедбану землю, можна землю очищувати. Ось зараз вже висаджені тут колекція ароматичних трав, близько 20 видів. Сьогодні ми ще посадимо такі декоративні перчики, вони їстівні, але вони додадуть кольорів сюди. Щоб на цій маленькій діляночці у нас було зібрано багато таких інструментів, багато інспірацій для місцевих мешканців, для відвідувачів, які вони можуть перейняти і використовувати також. Практика облаштування громадських городів активно поширюється Україною, але є поки унікальною для Чернігова.